Остапа. За пузом вовиці Михайла Миколайовича, Володимира Євгена Вікторовича, Назаренка Віталія Івановича, Галіова Петра Івановича, Кумбача Дмитра Васильовича, Кордика Сергія Івановича, розпростування недостовірних відомостей та відшкодування моральної шкоди. Ну, те, що зараз відбувається, я вважаю тиском на незалежну журналістику, зокрема від мультимільйонера Голиці, який, ну, як я повторюся, переслідує конкретно мене вже впродовж 4 років по судах і не має успіху. Але от, оскільки в нього багато грошей, то він просто подає позови, просто щоб я ходив до суду. Мабуть, я все-таки оціню цю ситуацію і звернуся зустрічно про перешкодження заяви про перешкодження журналістській діяльності. Нехай на цього пана відкриють кримінальне провадження, тому що, ну, це вже просто переслідування.